Коли ж ця ніч, дорогі брати? Насправді, ніхто не знає точно, коли саме ця ніч. Передається від пророка, саллаллаху, що вона може припадати на 21-ю ніч, на 23-ю, 25-ту, 27-ту, 29-ту, а також на останню ніч Рамадану. Існує понад 40 думок вчених з приводу того, коли саме ця ніч. Імам Шафі'і, рахімахуллах, казав, як мені здається, це він пояснює, Аллах знає краще, пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, відповідав відповідно до того, кожного разу, як його запитували, коли ця ніч, йому, наприклад, могли сказати, чи слід очікувати цю ніч в таку-то ніч. Він відповідав, так, шукайте її в цю ніч. Тому що дуже багато хадісів різних, де проходить. Шукайте. Імам Шафі'ї саме так тлумачить, так бачить це. Правильно, і що ж думкою Аллах Субхану ва Тааля краще знає, що вона припадає на непарні ночі останніх 10 днів Рамадану. Тобто 24, 23, 25, 27 або 29.